Смертельна аварія на Прикарпатті трапилась минулої ночі, а саме в селі Задністрянське Бурштинської територіальної громади. Поліцейські встановили, за кермом автомобіля Mazda 6 була 29-річна мешканка цієї ж громади. І рухаючись дорогою з сполученням Н-09 Мукачево-Львів, вона не обрала безпечної швидкості руху, а тому не впоралась із керуванням та виїхала на узбіччя дороги. Після чого виїхав за межі дороги ліворуч, наїхав на огорожу, в подальшому виїхав на подвір'я житлового будинку і в'їхав в стіну одноповерхового будинку. Внаслідок даної дорожньої транспортної пригоди автомобіль зазнав механічних пошкоджень. Так само було автомобілем пробито стіну будинку. На щастя, господарі будинку на той момент спали у сусідній кімнаті і тілесних ушкоджень вони не отримали. В результаті ДТП 34-річний пасажир легковика, мешканець Бурштина, від отриманих травм помер у лікарні. Водійка отримала тяжкі тілесні ушкодження, а у власників будинку, в який влетіла жінка, дірка у стіні. В зв'язку з тим, що водійка автомобіля мала важкі травми, в неї не можна було провести з нею медичне освідчення на стан сп'яніння, однак в неї було взято кров на алкоголь. За даним фактом поводиться досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Ще одна масштабна ДТП цієї ночі трапилась в Івано-Франківську, а саме на перетині вулиць Тичини та Північний бульвар. За попередньою інформацією, 55-річний водій Volkswagen, рухаючись по вулиці Тичини, не дав дорогу автомобілю Porsche, який рухався по головній дорозі. У результаті зіткнення Porsche, яким керувала 21-річна жінка та в салоні якого було двоє малих дітей, відкинуло на зустрічний тротуар. Серйозних травм ніхто з учасників ДТП не отримав, а на водія Volkswagen винесли постанову за їзду без усіх необхідних документів та протокол за вчинення ДТП. Мар'яна Джерч, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».